раніше у серіалі. Вас затримано за напад на людину та за підозрою в замаху на вбивство. Ви повинні відпустити Романа. В мене є доказ, що Анна Марія жива-здорова. У що ти вляпалась? Вони розділи на кохання. Моє місце у твоєму житті – це секс на заправці у туалеті? Бо ти все ще кохаєш свого чоловіка? Віддайте мені водія вашої дружини. Ти вже мені не задуриш голову байками про неймовірне кохання. І з твоїм хайпом я зав'язала. Сам продавай. Це наркотики, так? Ти здуріла, заховай. Я відкрив для тебе все. Моє життя, моє серце, а ти таємно збирала докази для поліції. Рома, іди звідси! Можна кинути виклик одним поцілунком, і війна продовжиться. Люди обдурюють себе, коли думають, що змагаються за право бути першими. Найзапекліші битви живуть вогонь кохання. Іра, привіт. Де ти була? Я хвилювався за тебе. Що сталося? Тебе хтось образив? Ні, нічого. Я просто втомилася. Здається, горілим пахне, ні? Я роблю гарячі бутерброди. Бодя? Фу, Бодя! Треба стежити, коли ставиш щось у духовку. Я стежив. Але потім побачив у мережі оголошення, поліз на сайт і захопився. Яке оголошення? Про конкурс талантів. Віра, це твій шанс. Всі ті події у Віваті не повинні перешкодити тобі здійснити твою мрію. Ні, я пас. Юро Валентинович, я радий, що ми порозумілися. Завтра зустрінемось з вами на баскетбольному турнірі у Віваті. Цей тип наш ворог. Що він хотів? Ти ще плутаєш, який ворог? Це один із найбільших акціонерів Вівату. Просто хотів зі мною познайомитися. Висловити свою повагу. Ігор, це ж псих. Це він мало не вбив мою найкращу модель. Єву. Коли вона відмовила йому у сексі. Ореста розбила йому коліно і лишила шрам на обличчі, захищаючи Єву. І тепер цей псих має зуб на мене після того, як я вступила за Оресту. Ігор, поговори з ним. Може, він тебе послухає і відчепиться від Орести? Домовилась, поговорю. Нарешті, синочок. Лишайся з гостем, я сам поговорю з вашим сином. Нарешті ти вдома. Гаразд, відпочивай, поговоримо завтра. Про що? Про ваше роз'єднання з мамою? Вибач, тату, я в це не вірю. Я знайшов сейф. Який сейф? Я це все вперше бачу. Окей, припустимо, це і справді не ти. Хто ще тут регулярно буває, крім тебе і мами? Та купа народу. Прибиральниця, фінансовий консультант. Ореста, наш водій. Ореста. Добре, відкладемо цю розмову. Зараз виходь на двір, якщо хочеш. Приєднуйся до вечірки, у нас гості. Ні, дякую. Я піду в репетиційку, але спершу в душ. Тільки не сиди в репетиційні довго. Завтра баскетбольний турнір, тобі треба виспатись, щоб бути у формі. Ти ж хочеш перемогти? Ні, тато, це ти завжди хочеш перемагати. А я просто хочу в душ. Гарної вечірки, побачимось завтра. Ілона Максимовна.
Максимівна, це я, Ореста, просто з іншого номера. Ореста, куди ти зникла? Я вже почала хвилюватись. Я щойно заїжджала до вас у лікарню, але мені сказали, що ви вже вдома. А так, мене вже виписали, але я не розумію, де ти, де моя машина. Нам треба з вами поговорити, бажано наодинці. Я можу зараз до вас приїхати? Зараз не найкращий час, у нас вечірка, гості. Може, зустрінемось завтра в школі? Ми з чоловіком разом їдемо на щорічний баскетбольний турнір. Здається, ми з чоловіком помирились. То що, приїдеш? Добре, домовились. Я буду. Якщо цей псих тут ошивається, він щось задумав. І що робити? Можу ж я просто піти до господарів і сказати привіт, у мене для вас важлива інформація. Вони мене навіть слухати не захочуть. Батьки Журавського справді не захочуть. А ось сам Роман Журавський, можливо, тебе вислухає. Слухай, ми з ним можемо сходу побитися. А на нормальну розмову шансів нуль. Хочеш, я сам піду з ним поговорю? Мене реально совість мучує за те, що я підкинув йому той пакет з наркотою. І де ви стільки роблять таких правильних? Я сам з ним поговорю. А ти прикрий мене перед менеджером, якщо він буде шукати. Домовилися. Знаєш, що я дуже давно хочу зробити? Анатолій Іванович, ну ти міг би хоча б позвонити, попередити, що приїдеш. Я вже налякався, думав, хтось чужий приперся. Зроби з цим щось. А що це у тебе з мордякою? Жека, міняємо схему, Ореста більше не буде продавати. Посварилися, голубчик. А я тобі казав, що дарма ти до тієї лони поліз. Я тобі казав, що Ореста буде ревнувати. Закрийся і слухай, продаж буде на тобі. За це будеш отримувати ще плюс 10%. І треба приїжджати. Ми більше не можемо залишатися. Шукай нове місце. Так, стоп. Якщо в тебе новий розклад, то в мене нові умови. Не якихось там затрипаних 20% і уся брудна робота моїми руками, а тобі бабло, а... І чого ти хочеш? Половину. 50 на 50. Жека, половину я тобі не віддам. Половину дають рівноправному партнеру, а ти без мене ніхто. Повний нуль. От воно як. А я думав, ми з тобою друзі з дитинства. Зростали разом земляки. До чого тут це? Ми говоримо про мій бізнес. Я його придумав. А тобі пощастило, що ти біля мене заробляєш свій процент. Пощастило? Та ну його нафіг таке щастя. Вари сам, сам продавай. Сам шукай хату для усього цього. Все, я зваю. На, жринах. Сидорчук, слухаю. Алло, це Анатолій Іванович, директор приватної школи «Віват». Вибачте за пізній дзвінок, але я маю нову інформацію щодо розповсюдження наркотиків у нашій школі. Я на місці. Ви можете зараз приїхати? Так, скоро буду.
Мені сказали, що тут я можу знайти психа, ну, вашого головного. Скажіть йому, що я хочу поговорити про хайп. Іди за мною. Угу. Я знаю того, хто варить і хто продає хайп. І чому мені це повинно бути цікаво? Ну, просто я подумав, що якщо хайп зникне із ринку, то у вас з'явиться більше клієнтів і більше грошей. Всі хочуть бути на хайпі. Ну, якщо такий розклад, то я міг би робити хайп для вас. О, це вже цікавіше. Ну, і що ти хочеш за свої послуги? Половину прибутку. Алло, Ром. Свят, привіт. Тебе відпустили, а? Ну, я дуже радий. Так, чувак, мені сказали, що ти бачив Анну Марію і приніс фотки у поліцію. Я поняття не маю, куди вона полетіла, але хай їй там пощастить. Дякую, друже. І ще одне. У мене з Вірою все, тож... Тепер ми знову можемо бути, як раніше, старою доброю бандою. Банда – тільки чоловіча територія. Давай не по телефону, га? Я щойно з душу, я зараз швиденько одягнуся і приїду. Чувак, ти найкращий друг. Чекаю. Привіт, Журавський. Є розмова. Ти що, припух? Ти чого сюди припхався? Так досить, нам справді треба поговорити. Нам нема про що говорити. Я тебе попереджав, не лізь до мене і на мої вечірки. Я зав'язав з наркотою. Я тут офіціант на цій вечірці. Що? Ти що чув? Чого ти думаєш, я в такому прикиді? Слухай. Сьогодні сюди приходив псих. Це бос, на якого я раніше працював. Він явно точить зуб на тебе і на твоїх рідних. Просто знай про це і будь обережний. І чому ти вирішив мені про це сказати? Я бачив, як псих розмовляє з твоїм батьком. Мене твій старий слухати не буде. А ти можеш його попередити, що псих – ваш ворог. І чому я маю тобі вірити? Я нічого особисто проти тебе не маю. Ну, займаєшся музикою. До речі, нормальна музика. Крута у вас репетиційка. Ти що, граєш? Давно не пробував. У нас в інтернаті була музична кімната. Я на басу займався. Якщо хочеш, можеш спробувати. Та ні. Мені працювати треба. Ну, бувай. Влад. А куди ти так зібралась? На побачення? Яке побачення? З ким? Я просто піднімаю свою самооцінку. Ти не зрозумієш. І взагалі мені треба побути одній. То мені Галі сказати, щоб не приходила? Бо вона туди би не може дозвонитися. Тому мене набрала. Я сама їй все скажу. Ну все, йди.
Алло, Гала, привіт. Ларка, ти чому не відповідаєш? Я тобі вже 100 разів набирала. Та я сховала телефон, щоб не було спокуси строчити Дену повідомлення. Розумієш, що це тупо. Але тепер, коли він десь там летить у літаку, я так сумую без нього. Є просто рішення, щоб не паритись. Відволікайся на якусь діяльність. Наприклад, зроби кілька вправ, покачай прес. Я вдягнула сукню, зробила макіяж, а тепер дивлюсь на себе і розумію, що навіть на побачення мені нема з ким піти. Подумаєш, проблема. От завтра у нас буде реальний трабл. Ти про що? Щорічний баскетбольний турнір у нашій школі. Словом, Ларка, я вже їду до тебе. Привіт. Слухай, а де Ден? Він весь час поза зоною. Що, вимкнув телефон, щоб дівчата не діставали? Чувак, Ден зараз полетів з батьками в Америку. Зараз він, напевно, в небі над Атлантикою і... Як? Чому? Ну, це його рішення, його життя. Він дуже переживав, що не попрощався з тобою, але... Я сказав, що ти все зрозумієш, і, ну, так краще для Дена. Ти ж розумієш, правда? І... Ну, окей, окей. Добре. Знайдемо іншого басиста. Піде більше часу на репетиції, але за кілька тижнів зможемо знову виступати. Ром, чувак, я бас. Ні, правда, вибач, я не хочу більше грати, виступати. Наша банда — це було реально круто. Але всі ці репетиції, я краще проведу час разом з Галою. Розумієш? У вас з Галою все нормально, так? Вітаю. Чого таким тоном? Ну, ти ж хотів співати з Вірою. Співайте. Тепер вам ніхто не заважатиме. Ні ми з Деном, ні Анна Марія. І так, так, я пам'ятаю, ти казав, що ви посварились, але я впевнений, що ви помиритесь. Ну, все буде супер. Знаєш, я тобі краще зараз піти. Я хочу побути сам. Без проблем, я... Без проблем. До зустрічі в школі. До завтра. Ми ж завжди до баскетбольного турніру готуємо номер черлідерів. Анни Марії нема, Агати теж. Візьмемо Уляну, вона завжди була в запасі. Ось нарешті відірветься разом з нами. Ларка, ти що забула? Уляна запала на свято, я не хочу, щоб вона виступала разом з нами. Ти ж вічно стогнала, коли я боролася за Дена. А тепер і сама така. Ти і Ден – це зовсім інше. Уляна не виступатиме і крапка. Тоді хто буде з нами в першій лінії? Давай візьмемо новеньку – Віру. Вона ж була кілька разів з нами на тренуванні на уроках фізкультури. Але турнір вже завтра, а зараз вже ніч, і як ми з нею домовимось? Алло. Алло, Ром, привіт. Гало. Свят сказав, що ти вже вдома. Нам з Ларою терміново потрібен номер телефону новенької Віри. А краще відразу і номер телефону, і адресу. Допоможеш? Що там? Майже математику зробив. Перевіриш? Боті, я тут подумала, ти все правильно кажеш. Музика – моя найбільша мрія, і за той час, який я провела у Віваті, я зрозуміла, що ніколи не можна здаватися, і треба робити те, що вважаєш правильним. Навіть не важливо, як це закінчиться. Тому
Я вирішила спробувати свої сили у талант-шоу. Тоді я заповню заявку. Я перевірю математику. Відомий номер, не хочу відповідати. А раптом це щось важливе? Алло. Віра, привіт. Це Гала, твоя однокласниця. Нам з Ларою треба терміново з тобою поговорити. Можеш зустрітись? Але вже пізно, я вдома і не збираюсь нікуди їхати. Це не проблема. Ми вже в тебе під будинком. Як ви дізналися, де я живу? Мовили Романа дати твою адресу. Слухай, у нас не завжди все було мирно. Вибач нас за бойкот. Проїхала. Але ж ви приїхали сюди не для того, щоб попросити вибачення у мене, правда? Так, нам потрібна твоя допомога. Завтра у нашій школі щорічний баскетбольний турнір. Дівчата, заліти просто вогонь. У них дуже крута команда черлідерів. А без Анни Марії Агати шансів на нормальний виступ у нас дуже мало. Ще Ірка відсохла. Каже, що після останніх подій захворіла і в школу десь тиждень не буде ходити. Тому ми просимо тебе виступати разом з нами. Сорі, я пас. Я взагалі планую повернутися в свою стару школу. Бо в вашому класі я чужа. Та і з Романом ми посварилися, тому... Та до чого тут Роман? Так, це було непросто, але ти вже стала частиною нашої компанії. Так, ти ходила з Деном у Святовому підвал шукати Агату. Ти рятувала сестру Свята. Ти сперечала з Іркою, щоб їсти свою варенку, навіть якщо це не подобається. Ти зробила багато всього, щоб відстояти себе, просто себе, Віру. Тому ми тебе за це поважаємо, хоч ти і не така, як ми. Ну, ти крута, правда. Ти нам зараз дуже потрібна. Can you take me high? Сторож робив плановий вхід підвалу і побачив світло під дверима закинутого приміщення. Почув дивний запах, виламав двері і виявив ось це. Подзвонив мені, і я вже подзвонив вам, коли зрозумів, що до чого. Нарколабораторія. Хто, на вашу думку, міг це зробити? Хто має цілодобовий доступ до усіх приміщень школи? Доступ до усіх ключів від приміщень має Ілона Максимівна Журавська, як голова наглядової ради. Роман міг цим без проблем скористатися. Ми вже багато разів намагалися притиснути Журавського, і все без результатів. Немає жодних прямих доказів його причетності до виготовлення і розповсюдження. А без них ми нічого не можемо вдіяти. Зрозуміло, що він не дурний і діяв не сам. В полі нашого зору – водій сім'ї Журавських. Вона могла заходити у підвал? Не знаю. Треба перевірити записи камер спостереження. Зараз я скерую оперативну слідчу групу. Вони обстежать підвал і візьмуть відбитки. Добре, я буду чекати на місці. Дуже хочеться, щоб все це нарешті закінчилося і щоб ви покарали винних. Ну, я піду. До побачення. А що з вашим обличчям? Це я вдарився у підвалі. Там лампочка перегоріла. До речі, завтра у нас щорічний баскетбольний турнір. Завжди на таких заходах випливають наркотики. Гаразд. Завтра до вас приїде старший лейтенант Лисенко. Hey, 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 hey.
інвестори вже майже всі на місці. Чекаємо Ігоря Валентиновича та Ілону Максимівну. Банкетну залу вже готують. Після закінчення турніру запросимо туди інвесторів для обговорення результатів роботи школи за рік, ну і для прийняття рішення щодо продовження вашого контракту. Так, саме так. Я зранку бачила машину поліції. Що сталося? У підвалі школи сторож вночі виявив підпільну нарколабораторію. До ранку працювала оперативно-слідча група. Сторожа вже звільнили. Що тепер скажуть інвестори? Поки вони не в курсі. І не варто їх зараз хвилювати. Анатолію Івановичу, у вас все добре? У вас поганий вигляд. Я можу вам якось допомогти? Дякую, я в нормі. Лілія Павлівна, починайте турнір, навіть якщо Журавські ще не приїхали. Нам потрібно виграти цю битву. Йой, нарешті! Сорян, чувак, проспав. Ти хоч спав? Я взагалі не міг, я нервував. Ром, що будемо робити? Дена нема. Макс пасує, каже, буде на лаві запасних сидіти. Ну, від нього користі мало. Вадим сильний лише зі своїми фотографіями, а удвох нам з тобою, ну, точно не перемогти. Рома, ти взагалі чуєш, що я тебе кажу? Свят, знайомся, це Степан і Андрій. Вони круто грають і допоможуть нам сьогодні. Сорян, що запізнилися, маршрутку довго чекали. Та, чуваки, якщо ми виграємо, скинемось і купимо свою окрему маршрутку. Привіт, давайте. Краще, помовчу. Чувак, ти не врубаєшся? Мені реально пофіг, скільки в тебе бабла чи в твоїх батьків. Роман попросив мене допомогти, я йому допомагаю. І у мене на районі завжди знайдеться купа друзів, які впишуться за мене просто так, а не за гроші. Ага, ну я ж тебе бачу вперше і не знаю, звідки ти, чому. Ага. Чувак, іноді дружби допомогу не купиш. Кожен хоче мати друга, який прийде йому на допомогу. Але не кожен може і хоче стати таким другом для інших. Я можу. Слухай, Степан, Зорян, він не хотів тебе образити. Дякую, що виручаєш. І тобі дякую. Хлопці, готовність 2 хвилини і будемо починати. А, окей. Валентинович, Ілона Максимівна, нарешті. Ходімо, я вас проведу на місце для почесних гостей і будемо починати. Дівчата, потрібно починати турнір. Піддайте жару. Лілія Павлівна, ми ще не готові. Як не готові? Чому? Немає ще новенької, Віри. А ми без неї не можемо виступати. Дуже шкода. Але нам потрібно починати. Тоді першими виступатимуть черлідери з еліти. Банду. Та, чувак, все якось одночасно. Угу. Але нічого, все нормально, життя продовжується. Рулей до хлопців, я зараз підійду. Привіт. Привіт. Я думала, ти не захочеш зі мною говорити.
А я думав, ти більше не прийдеш до нашої школи. Я би не прийшла. Але Гала і Лара попросили. Ну, я піду. Чекай. Навіть якщо між нами все, я знаю, що ти капітан нашої баскетбольної команди, тому бажаю тобі перемогти. Привіт, Журавський! А де твоя минулорічна дівчина? Гаряча штучка. Шкода, забув, як її звали. По очах бачу, що ти просто вогонь. Після матчу пропоную познайомитись поближче. Що скажеш? Слухай, дай пройти. Вогонь. Нарешті. Приніс? Ні, я більше не штовхаю. Я ж тебе набирав, ти сказав, що допоможеш нашій команді. Слухай, ну я можу зіграти з вами, якщо хочеш. Допомогти виграти. Але наркоту я більше не продаю. Та пішов ти. Ми без тебе взуємо цих слабаків. Вчителі, ми розпочинаємо щорічний баскетбольний турнір серед найкращих команд приватних шкіл Києва. Сьогодні з нашою командою школи «Віват» змагатиметься команда гімназії «Еліта». Привітаємо наших учасників! Перед початком матчу наших спортсменів привітає команда черлідерів гімназії «Еліта». А де Анатолій Іванович? Не знаю, мабуть, вирішує якусь важливу справу. Скоро підійде. Що може бути важливішим, аніж цей турнір? Хіба Анатолій Іванович не знає, що сьогодні ми оцінюємо результат його роботи? Директор повинен підтримувати свою команду. Хіба не хвилює, що ваша команда так погано грає? Це ж ваша репутація як директора школи. Ви, напевно, не в курсі. Нещодавно капітана команди Романа Журавського обвинуватили в зберіганні наркотиків і вбивстві. І, зокрема, був у поліції, а його батьки разом з адвокатом намагалися його витягнути, було не до тренувань з командою. То за чию репутацію я повинен турбуватися? Мій син нічому не винен. Звичайно. Я ж не кажу, що він винен. Але якщо наша школа програє, буде дуже прикро.
Я запізнився. Я новий інвестор. Вітаю вас, Ігор Валентинович. Іван Максимович. Я не можу. Я вам усе зіпсую. Роман справді не хоче мене бачити. Та до чого тут, Роман? Ти розумієш, що ми без тебе не можемо виступити. Ти зірвеш нам усе, якщо будеш продовжувати шкодувати себе. Наші програють. Зараз буде велика перерва. Дівчата, ви повинні виступити, щоб підтримати наших. Лілія Павлівна, ми все зробимо. Нехай це буде не найкрутіший у світі виступ, але він потрібен нашій команді. Чекайте, я з вами. Це ще не кінець. Ми ще зможемо відігратися. Сорян, чуваки. Ніхто з вас не зможе замінити Андрія. Як сонце лягає спати, вогні для крутого паті. Запалюю я щоночі, відриватись знову хочу. Лечу я на хвилі драйву, прокачую децибели. Немає крутіше кайфу, ніж коли стою на сцені. Кожен крок – місця тисячу лайки, кожен погляд – це сотня постіл. І здабог – це коли я на хайпі, я на хайпі. Я справді тебе дуже сильно люблю. Ти спробуй розшифрувати, який аватар по ролі нам сьогодні одягати. Нам сьогодні. Марка, ти чого? Він же не в команді. Ну що, він мені подобається. Тисячу лайків. Я бачу, у вас мінус один гривець. Якщо не проти, я можу допомогти. На хайпі, я на хайпі. Без питань. Біжи, переодягайся. Ну що, поборемося за перемогу, а? Чоловіки, ви головне наші посилові. Ті самі не трушайте, пасуйте. І тоді ми точно всіх перемогемо. Давай, Yeah.
Ти більше не можеш тут гуляти, як в себе вдома. Відійди! А то що? Ну давай, бий мене, давай. Тут всюди камери спостереження. Буде що показати поліції. І мені пофіг, що ти розкажеш. Хочеш, щоб мене забрала поліція? Щоб мене просто прикінчили без суду і слідства. Ти зрадив мене, так? Це ти здав психу, що я зараз у школі? Ти про що? До чого тут псих? Пусти мене! Зрадник! Привіт, Орест. Зараз ми поїдемо з тобою і будемо довго-довго розмовляти, поки ти зможеш відчувати, що таке біль. Ти цього не зробиш. Взагалі, Ілона Журавська. А тут сюди камери. Мене будуть шукати. Ілона мене не кине. Ти така наївна. Ілона знову з'єдналася з своїм чоловіком. І вона зараз думає не мозком, а зовсім іншим органом. А от її чоловік натомість користується головою. І він не захоче зі мною сваритися. Розумієш? Ми з ним уже про все домовились. Так що тебе ніхто не буде шукати. Що, ми поїдемо? Але перед цим. Валерія, ти що, здурів? Стріляй, втече! But it's burning like ash in the wind, and I'm broken to pieces, begging to be whole again. Вибач, але за все. Я тебе дуже люблю. Люди проливають кров і сльози і тоді, коли ненавидять, і тоді, коли люблять. Однаково часто біль приходить і до закоханих, і до смертельних ворогів. Тішиш мене, щоб поразка не була такою гіркою. Відвали! Це моя дівчина. Вибач мене, я тебе люблю. Я так сильно тебе люблю. У одвічній грі життя завжди будуть переможці і переможені. Ніколи не знаєш, ким із них ти будеш сьогодні. Головне, і коли перемагаєш, і коли програєш. Не втратити свою любов. У наступній серії. Вибач мене за все те, що я казав тобі. Ти все правильно казав. Інтуїція підказує мені, що цей псих
і далі буде крутитись біля Журавського. Це що, типу, нічліг для бідних? Невже Роман тут тепер живе? Привіт, псих. Не чекав? Ти згодна?